Не так швидко. Відставка голови парламенту Разумкова гальмується через регламент. Чи спробує монобільшість форсувати розгляд питання? Ані ліків, ані доплат. У Чернівцях ковідним лікарням бракує грошей. Чому медзаклади не фінансують? І що кажуть в НСЗУ? Невдячна праця. Чому про загибель українських заробітчан за кордоном можуть не повідомити нашим дипломатам? Та що робити сім'ям у таких випадках? Примусовий бонус до освіти. Чи законно залучати учнів до прибирання та інших робіт у школі? І чому батьки через це сперечаються? Мігрантська навала. У США визнали, що не зможуть депортувати з країни всіх нелегалів. Чому дійшло до кризи та як її вирішуватимуть? Про головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! Доведеться почекати. Звільнити спікера Верховної Ради Дмитра Разумкова у турборежимі не вийде. Це визнали у монобільшості, хоча процедуру офіційно вже запустили. Підписи під поданням Давида Арахамії поставили 175 нардепів. Але швидко позбутися першого номера виборчого списку «Слуги народу» заважає регламент. Про це сьогодні говорили на Погоджувальній Раді. Більше про законодавчі перепони, кадрові пристрасті і не лише про них, розкаже Ксенія Барвіненко. Холодна регламентна війна, а саме це в «Слузі народу» називають головною причиною можливої відставки Разумкова, схоже, перейшла в гарячу фазу. Бо ж коли зе-депутати залишилися за крок до відставки першого номера в своєму партійному списку, на заваді їм став той самий регламент. Звільнити Разумкова хотіли цьому тижні, але є регламент, ми дійсно будемо йти по букві регламенту, не будемо його порушувати, тому зараз проводимо консультації. Коли, власне кажучи, воно буде в порядку денному. Але, безперечно, ми зволікати не будемо з ним. Не зволікати, але зачекати все ж доведеться, оскільки і Рахункова палата має провести аудит кошторису, і сам Разумков звітуватиме про свою роботу. Демо-версію цього «Слуги» могли б почути і раніше, та не захотіли. Була запропонована зустріч фракції «Слуга народу». Я отримав офіційний лист про відмову. Позиція опрацьована, випрацьована. І дуже добре, що вона притримується лише одної точки зору, інших точок зору не потрібно. Це дійсно принципи демократії. І хотів би всім нагадати, що ми живемо з вами за регламентом. І процедури, в тому числі і відкликання з посади голови Верховної Ради України, відбуваються за регламентом. Регламент передбачає, що поточний голова Верховної Ради в ній не приймає участь. Тому, Дмитро Олександрович, як тільки ми з вами дійдемо згоди, чи є підписи правдивими, як ви на це натякаєте, да, і якісь робите перевірки, тижневі апарату там і так далі, то, я думаю, відразу ця процедура буде запущена у повній відповідності до регламенту. На те, як без його нагляду депутати дотримуються регламенту, Разумков натякнув, згадавши голосування антиолігархічного закону. Поки я голова Верховної Ради, тут буде працювати закон. Потім, що буде, подивимось, можемо робити так, як це було в позаминулий четвер. Нагадаю, тоді опозиція обурилась, що їм не дали змоги захищати свої поправки. І таким чином порушили регламент парламенту. Головуючим був Руслан Стефанчук. На натяки Разумкова він не відповів, лише закликав депутатів повернутися до порядку денного. А там топ-тема для депутатів – тарифи. Ви всі прекрасно чули таку гучну заяву екс-керівника НАК «Нафтогазу» про те, що собівартість українського газу – 1 гривня, а продають по 8 гривень. Я не розумію, чого парламент мовчить і чому мова зараз іде про те, що не підвищуються ціни на тепло і на газ, а те, що 8 разів дорожче людям продають, ніж собівартість. Це що, норма? Тож в опозиції пропонують, як полегшити тарифний удар. Єдиним виходом з цієї ситуації я бачу змішування газу власного видобутку, його ціни, яке сьогодні по собівартості 2,5 тисячі гривень, з імпортованим газом, виходимо на середню ціну для всіх категорій споживачів, людей, комунальної сфери, бюджетних установ, лікарень, школ, промисловості, приблизно на 8 тисяч гривень за тисячу кубів, надати субсидії людям, щоб вони могли сплачувати таку ціну. Це додатково приблизно 20 мільярдів гривень в бюджеті.
передбачити і таким чином вийти з цього тупіка. Та не лише тарифні питання хочуть бачити обранці на голосуванні. Вимагають ще й розглянути підготовку до нової хвилі епідемії. Зокрема, виділити кошти на медицину. Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Мінімум ліків для та жодних ковідних доплат медикам. Під час нової коронавірусної хвилі лікарні Чернівців не отримують повноцінного фінансування. Зокрема, обласна вже за місяць може залишитися лише із санітайзерами та масками. Резерв медикаментів наразі не поповнюють. Чому у ситуації розбирався Іван Сірецький? Чернівецька обласна клінічна лікарня. Практично всі ліжка для хворих на коронавірус тут зайняті. Проте грошей на лікування пацієнтів із ковідом не вистачає. У медзакладі скаржаться на проблеми з надходженням виплат від НСЗУ. На жаль, відбуваються деякі затримки з виплатою цих фінансів. Обіцяних урядом 300% надбавок чернівецькі медики теж не бачать місяцями. У серпні в області виявили штам коронавірусу «Дельта». Тоді ж суттєво зросло навантаження на лікарів. Проте за останній місяць літа вони отримали лише голий оклад та надбавку 25%. Найвищий оклад, от, наприклад, лікаря вищої категорії стажем більше 10 років, так як у мене, наприклад, 14 років, це оклад, це 6061 гривня. І з цих 6 тисяч це без податку. І потім враховується податок і ще додається 25%. Оплата праці лікарів напряму залежить від кількості пацієнтів. Кожну людину, яка отримала медичну допомогу, вносять до електронної системи. А з нею також є проблеми, розповідає Ольга Кобевко. З 50 пролікованих нам зарахували лише 20, тобто 30 не зарахували, але робота пророблена. Чому не зарахували, там пояснень мало дуже, і ми самі не розуміємо, контакту з НСЗУ немає. У Національній службі здоров'я України припускають, що такі ситуації мають місце через людський фактор. Мовляв, у лікарні ще не навчилися правильно працювати з електронною системою. Буває випадки, що кодують неправильно. Наприклад, вносять той випадок або вносять його з помилкою, і тоді, відповідно, система цю помилку виявляє і потрібно виправляти ці дані. Ми дуже уважно просимо закладу і відповідально ставитися до цього кодування. Немає медзаклад грошей і на ліки. Наразі повністю забезпечена потреба лікарні лише в засобах індивідуального захисту і санітайзерах. Щодо препаратів, то їх поки що вистачає. Користуються раніше заготовленими. Але знов-таки в подальшому зниження фінансування або недостатнє фінансування буде створювати певні проблеми для закупівлі цих ліків. Якщо захворюваність на ковід зростатиме і надалі, то резерв ліків швидко вичерпається. В НСЗУ кажуть, Чернівецька обласна лікарня отримує всі виплати згідно з договором. Але по факту вже жовтень, а медзакладу досі не нарахували гроші за пацієнтів із ковідом, яких лікували в серпні. Заклад уже прозвітував про свою роботу у серпні. Національна служба здоров'я цей звіт перевірила і передала уже в казначейську службу. На оплату, тож найближчим часом вони отримують кошти на свій рахунок. Тож лікарі сподіваються на обіцяні виплати, щоб буковинці не залишилися без медичної допомоги. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», Чернівці. І наразі Буковина за крок від помаранчевої зони карантину. Крім неї, посилити обмеження можуть іще в 6 регіонах. За даними МОЗу, це Житомирська, Запорізька, Рівненська, Сумська, Харківська та Херсонська області. На сьогодні в Україні зайняті вже половина всіх ліжок для інфікованих. Ковідна статистика останньої доби – майже 5 тисяч нових хворих. Одужали у четверо менше. 114 людей померли. Та навіть попри невтішну статистику, вакцинуються українці повільно. З 11 мільйонів пенсіонерів щепилася лише чверть. За минулий тиждень імунізувалися 722 тисячі людей, а від початку вакцинації 12,5 мільйонів. З них двома дозами менше половини. Про це сьогодні доповіли президентові на селекторній нараді. Володимир Зеленський каже, уряд мусить рекламувати вакцинацію і залучити до цього Укрпошту та бізнес. Водночас слід посилити покарання за підробку негативних ПЛР-тестів та сертифікатів про вакцинацію. За минулий тиждень порушили 12 кримінальних справ проти таких фальсифікаторів.
Відмивання грошей на найвищому рівні. Міжнародне об'єднання журналістів-розслідувачів оприлюднило архів Пандори. Це 12 мільйонів документів з компроматом на світових лідерів та знаменитостей. З-поміж інших офшорні статки знайшли в короля Йорданії, сім'ї президента Азербайджану та близького оточення Путіна. Над українською частиною проєкту працював ресурс «Слідство інфо». Зокрема, досліджували діяльність Приватбанку та відмивання коштів керівництвом країни. На ці матеріали вже відреагували в офісі генпрокурора. Ірина Венедіктова заявила, що ці дані не стали для них несподіванкою, а їхня достовірність – під питанням. В офісі ж президента запевнили, що Зеленський бездоганно дотримується антикорупційних законів, а офшорні схеми бізнесу пояснили особливостями ринку тих часів. По-перше, президент Володимир Зеленський мав стосунки і мав відношення до певних міжнародних компаній тоді, коли він не був президентом. Не був президентом. І це на той момент не було заборонено законом. Але якраз президент Зеленський і його команда в січні 2020 року вперше за всю незалежність України проголосували антиофшорний закон, який повністю набуває чинності 2022 року. І саме цей антиофшорний закон покладе край використанню офшорних компаній. І вже наслідки публікації архіву Пандори у сусідній Чехії взялися за прем'єра Андрія Бабіша. Національний центр боротьби з організованою злочинністю почав розслідування проти голови уряду. У масиві оприлюднених документів є свідчення, що Бабіш не задекларував офшорну компанію, яка купила дві вілли на узбережжі Франції. У справі фігурують і інші громадяни Чехії. В поліції обіцяють перевірити усіх. У Тбілісі мітинг на підтримку Михаїла Саакашвілі. Грузинська опозиція зібралася біля замку Руставі. Туди ж підтягнулися і сотні правоохоронців. Самого Саакашвілі, який має українське громадянство, відвідала у в'язниці український консул. В МЗС кажуть, що стан затриманого задовільний, скарг на умову утримання немає. Як повідомляли місцеві ЗМІ, Саакашвілі дістався з України до Поті на паромі, переховуючись у кабіні вантажівки. У справі незаконного перетину кордону затримали ще двох людей. До речі, раптова поява екс-президента у Грузії не допомогла його партії «Єдиний національний рух» перемогти на виборах. Вона поступилася провладній грузинській мрії. Росія штучно створила газову кризу в Європі, так вважає міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. На його думку, в ЄС сподіваються на спільне рішення з РФ. Каже, тамтешні політики ще не вірять, що Москва може зважитися на те, щоб заморозити європейські будинки, фабрики та заводи. А в Штатах російський потік спричинив справжню кадрову кризу в Держдепі. І все через дію одного сенатора, який зриває затвердження чиновників на посаді. Докладніше розкаже Дмитро Онопченко. У Держдепі США кадрова проблема, яка з кожним днем набуває дедалі більших масштабів. У Конгресі зависли документи про затвердження на посадах кількох сотень чиновників, зокрема 59 послів. Ключові підрозділи і півсотні амбасад без керівників. І все через дії однієї лише людини – сенатора-республіканця від Техасу Теда Круза. За законом претендентів на посади в Держдепі має затвердити Конгрес. Провести співбесіду в комітеті, потім проголосувати в залі. І лише один конгресмен все це тепер блокує, вимагаючи від Білого Дому нових санкцій проти другого північного потоку. Доки Байден цього не зробить, будь-які подання на призначення дипломатів і байдуже, пов'язані з Росією чи ні, Круз не дає розглянути. Колеги конгресмена навіть скаржаться сьогодні в інтерв'ю газеті «Нью-Йорк Таймс». У нас безпрецедентне повне блокування всіх номінантів, незалежно від того, чи причетні вони до політичних питань. Такого я не бачив за 30 років роботи в Конгресі. Це нечувано. Річ у тім, що співробітників Держдепу в Конгресі десятиліттями затверджували за швидкою процедурою. Заслухали, якщо ніхто не має зауважень, то кандидатура ухвалена. І тепер, коли Тед Круз проти всіх цей процес загальмував. А щоб обійти норовливого політика, що до кожної кандидатури потрібні десятки годин засідань. І Держдеп зараз в глухому куті. Скаржитися на конгресмена? Це ще більше додасть йому популярності в рідному Техасі, де люди проти російського газогону, оскільки для нафтового штату це конкурент.
президент. Піти йому на поступки означає підірвати стосунки з Німеччиною, адже сам Байден обіцяв Берліну санкції більше не запроваджувати і запуску російської труби не перешкоджати. І кадрова блокада несподівано стала настільки ефективною, що в коридорах влади вже заговорили про Круза як про ймовірного кандидата від республіканців на наступних президентських виборах. Мовляв, якщо він зараз виклик Байденові кинув, нехай спробує змінити його політику, зокрема і щодо скандального російського газогону у 2024 році. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». І від кризи газової до кризи бензинової. У Великій Британії другий тиждень не вистачає пального на заправках. Іноді доходить навіть до бійок між водіями. Причому бензину та дизпалива в Україні вдосталь, а от водії в дефіциті. Тож за кермо бензовозів сіли солдати. Чому проблема перетворилася майже на катастрофу? І чи врятує ситуацію допомога армії? Подробиці розкаже Світлана Чернецька. Під яскравим захисним вбранням можна розгледіти камуфляж. Це солдати та офіцери британської армії хазяйнують на паливному складі. Криза в країні сталася не тому, що пального не вистачає, а тому, що немає кому вести його на заправні станції. Тож армійці пройшли експрес-тренування з перевезення небезпечних речовин і тепер сідають за кермо бензовозів. Бо понад тиждень ситуація в країні критична. Доходить до бійок за дорогоцінні краплини пального. Ситуація просто жахлива. У мене закінчився бензин ще в суботу, і відтоді я не можу заправитися. Тож не дивно, що вже не стримую емоцій. Мені треба відвести дворічну дитину в садок. У мене дві роботи. Мені потрібно мати хоча б щось у баку. Паливна криза назрівала ще з початку року, адже чимало європейців-далекобійників залишили Британію після Брекзиту. За нових умов працювати їм стало невигідно. А серед місцевих ця професія не надто популярна. Довгі години роботи далеко від дому, не надто комфортне життя на колесах та й зарплати не вражаючі. Ми не хочемо повернутися до ситуації, коли автоперевезення підтримується низькооплачуваною імміграцією, адже це означало, що зарплати не зростали, не покращувалися стандарти якості роботи. Тож ми хочемо побачити поліпшення всіх цих критеріїв. І обіцянки влади вже подіяли. У навчальних центрах для водіїв вантажівок на 50% більше охочих пройти перекваліфікацію. Серед них навіть пілоти і юристи. Це божевілля. Наші телефони просто розриваються від дзвінків. І ми робимо все можливе, щоб якомога швидше відправити їх на дорогу. Ми дуже завантажені. Практика та іспити тривають зранку до ночі. Паливна криза вже йде на спад, але це аж ніяк не єдина галузь, що потерпає від нестачі далекобійників. Дефіцит водіїв вантажівок зачепив чи не усі сектори економіки, а найбільше – роздрібну торгівлю. У магазинах не вистачає то молока, то свинини, то ліків. І найближчим часом перебої з постачанням продуктів не вирішаться. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». У квартирі теплішає, а сума у платіжках зменшується. Для мешканців кількох сотень багатоповерхівок в Україні це вже реальність. Вони змогли не лише скоротити витрати на комуналку, а ще й оновити свої хрущовки. Як їм це вдалося, дізнавалися мої колеги. У місті Чортків чимало старих 60-річних багатоповерхівок із обдертими фасадами та дірявими дахами. В цю похмуру архітектуру не вписується ось ця яскрава будівля. Жовто-білий фасад, сучасні вхідні двері та пластикові вікна. Її мешканці кажуть, що буквально рік тому будинок мав геть інший вигляд. В нас був дирявий дах, в нас стіни були обдерті, практично відсутня штукатурка. На верхньому поверсі в нас витягувалася руками цегла. Ну, жахливий був дім, жахливий. Квартира пані Зоряни на останньому поверсі. Раніше щозими вмикала опалення на повну і все одно куталася в куртки. А влітку було справжнє пекло, та ще й заливало після найменшого дощу. Криша настільки текла, що ми вночі клали ванночку дитячу, що лялась вода. Збирали воду. Кругом вікон було настільки жахливо, що відкоси прям робити не мож було. Люди роками оббивали пороги місцевого ЖЕКу. Та 5 років тому вирішили – годі. Самі щось робити. Ми це зрозуміли, що ніхто нічого не буде нам робити. Створили ОСББ. Його голова пані Лариса пригадує – не знала, за що братися. Лагодити потрібно було все, а власним коштом це не під силу. Я розуміла, що я повинна зайти в цю програму і скористатися цією можливістю.
Йдеться про програму «Енергодім» від Державного фонду енергоефективності. Її головною умовою є готовність мешканців теж вкладати в ремонт гроші – приблизно третину від загального бюджету. Тож, заручившись підтримкою людей, і почали з енергоаудиту будинку. Енергоаудитор приїхав, подивився, сказав мені, що в будинку потрібно зробити, озвучив суму. Це було 3,9 мільйони. Напевно, кілька днів я обдумувала, як мені це подати. Але коли, знаєте, розкинула це на квартири, зрозуміла, що це не так страшно. У середньому на одну квартиру вийшло від 11 до 20 тисяч гривень. Мешканці взяли банківський кредит на 10 років. Хтось заплатив свою частку одразу, решту погашають щомісяця разом із квартплатою. Зараз я плачу за квартиру 540 гривень. Торік у будинку розпочали комплексний ремонт. Ми утеплили дах. Ми утеплили стіни, і на даний момент в нас дуже гарна економія по використанню газу. Січень беремо 2019 року 175, а тут січень 108. Є різниця. Ці цифри, вони найголовніше, і саме ними треба оперувати для того, щоб співвласники вступали до програми та користалися тим інструментом, який надає держава, тобто підтримка ініціативи з підвищення енергоефективності в житловому секторі. Загалом по Україні заявки до фонду подали вже майже 770 багатоповерхівок на суму понад 6 мільярдів гривень. Учасником програми може стати будь-який будинок, де створено ОСББ. У пріоритеті саме комплексна термомодернізація, аби максимально зменшити споживання енергії. Кошти на фонд енергоефективності ми передбачуємо на наступний рік, тобто зараз у нас є 2,7 мільярдів гривень з нашої української сторони. До 25-го року у фонді запланували утеплити 10 тисяч багатоповерхівок. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Тернопільська область. Виховання на межі експлуатації. У батьківських форумах палкі суперечки на тему прибирання в школі. Одні переконані, дітям це на користь, інші кажуть, це порушення прав учнів. На чиєму боці закон, розбиралася Ярина Марків. Завтра в нас буде генеральне прибирання. Не забудьте взяти ганчірки. Або в п'ятницю йдемо на суботник, прихопіть із собою гумові рукавички та сміттєвий пакет. Знайомі фрази. Колись ми їх чули від своїх вчителів, а зараз їх озвучують нашим дітям. Та чи зобов'язані учні наводити порядок у навчальних кабінетах, сапати бур'яни на пришкільній ділянці, чергувати у їдальні та навіть прибирати територію прилеглого парку? Освітньою програмою така діяльність не передбачена. Можливо, це складова виховного процесу, і в ній немає нічого поганого. Якщо ні, то чию роботу безкорисливо виконують учні? Я пам'ятаю, як нас відправили прибирати, це зовсім, до речі, поруч, біля кладовища території. Там дуже часто можна було знайти різні шприці. Тетяна Гуменюк – мама семикласника, якого віднедавна можна назвати хоумскулером. Хлопець здобуває освіту дистанційно. До цього Володимир вчився у звичайній школі, в якій подеколи доводилося не тільки працювати мізками, а й фізично. Та не лише на уроках фізкультури. У нас просто така проблема була. В їдальні п'ятої школи харчування організовував ФОП, який залучав дітей старших класів до прибирання і накривання столів. Відповідно до тендеру, цей постачальник мав би сам, ну тобто сам прибирати і сам накривати. Але так, щоб удешевити якби роботу, то залучали дітей, їм за це платили тарілкою супу. Пані Тетяна відстоює права дітей. Жінка переконана, змушувати учнів прибирати в школі та навколо неї незаконно. Коли дітей змушують прибирати оці при шкільній території, таким чином вирішують проблеми з прибиранням восени, ну і навесні. І, звичайно, це порушення прав дитини на освіту. Є й такі батьки, які вважають, що прибирання в школі піде дітям лише на користь. Мовляв, так звана трудотерапія виховає у школярів любов до праці та готовність до самостійного життя. Я думаю, що це в цьому нічого страшного немає, тому що ми привчаємо дітей до порядку,
навчаємо всього, так що я не думаю, що це таке протизаконня. Ми любили це і збирали макулатуру, і металоломи, передворові участки збирали. Це вони вже самі повинні вибирати, а так заставляти їх ніхто не повинен заставляти. А що про таке шкільне прибирання, каже закон. Є чіткі норми закону, які передбачають заборону використання примусової праці, це Конституція. І в законі про освіту чітко написано, що забороняється залучення здобувачів освіти до робіт і заходів, не передбачених освітньою програмою. Забороняється. Є чітка норма закону. Тому якщо дітей залучають до якихось робіт, які не передбачені уроками, тому це однозначно експлуатація дітей. Наводити порядок у навчальних кабінетах також не справа рук дитячих. Для цього є прибиральниці. І оплачувати їхню працю мають аж ніяк не батьки. Технічних працівників оплачує фактично засновник закладу освіти. Вони мають відповідно передбачати в кошторисах закладів освіти кошти на оплату праці прибиральниць технічних працівників. Вся інша, якісь збирання коштів, це все виходить за межі правового поля. У новому санітарному регламенті для шкіл про прибирання дітьми майже не йдеться. Тут є поняття самообслуговування, що передбачає дотримання учнями в чистоті власного робочого місця. Дозволяється залучати до поливу рослин та вологого прибирання. Ключове слово «дозволяється залучати». Це ж не означає, що вони мають бути залучені. Тож дітей ніхто не має права змушувати чергувати у їдальні, мити підлогу в класі, згрібати листя чи сапати бур'яни на шкільному подвір'ї. Однак учні можуть долучитися до такої діяльності з власної волі. Тільки за згодою батьків і лише в позаурочний час. В іншому випадку фахівці радять батькам звернутися зі скаргою до дирекції школи чи органів управління освітою. Ірина Марків, Сергій Коваль, подробиці, телеканал Інтер. 20 років в очікуванні. У селі на Дніпропетровщині скандал навколо дитячого садку, який ніяк не можуть відкрити. Ще 5 років тому там почали реконструкцію покинутої будівлі. З обласного бюджету виділили гроші і нібито закінчили роботи. Та минуло вже рік, а двері закладу досі зачинені. Чому, дізнавалися наші кореспонденти. Ходжу в садик. Хорошо. Думаю, скоро відкриють, то підемо до садика. Такими обіцянками вже рік тішать малечу батьки, коли доводиться проходити повз дитячий садок Веснянка. На його відкриття в Миколаївці чекають і діти, і батьки. Адже матусям доводиться сидіти в декреті, бо нікуди подіти малечу. Складно. От я сидюсь, і мами сидять. Ми всі сидимо вдома з дітьми, тому що дітей немає куди віддати. Куди їх діти? У мене теж. Я зараз дитину оставила сусідом, щоб приїхати. Єдиний у селі дитсадок за 16 кілометрів. Інший Веснянка немов з картинки. 4 роки в ньому робили капітальний ремонт. І в 2020-му дошкільний заклад планували відкрити. На 1 жовтня вже всім обіцяли, я принесла документи, здала, вже є документи моєї дитини, що вона повинна піти в садочок. Потім все просто затихло. Батьків до Веснянки вже рік кличуть лише прибирати після будівельників. Ми кожного разу, скільки нас не просили, скільки нам не телефонували, ми приходили. Ну скільки ж можна? Ми ж не будемо ходити цілий рік тільки робити мити. Все. А де коли дитина піде в садок? Коли ми підемо на роботу? У мене дитині вже 4 роки. Тут є, знаходяться в нас комп'ютери, телевізори, ксерокси, музичний центр, м'які крісла, деякий посуд ще в нас тут стоїть. Тут у нас ось уже для дітей чашки, тарілки, кастрюлі. Тобто у нас обладнання. В цій кімнаті ми вже зложили всі ігрушки, шведські стінки. Завгосп дитсадка Людмила Мерзла проводить екскурсію. Каже, заклад розрахований на 75 дітей. Тут сучасні вікна і двері, утеплений фасад і дах, встановлена автономна система опалення з модульною котельнею. На реконструкцію витратили 30 мільйонів гривень із обласного бюджету. Але цих грошей не вистачило, щоб встановити все необхідне обладнання. Уже за кошти місцевого бюджету здійснюється закупівля того обладнання, яке передбачено по проєктній документації. Близько півмільйону всього необхідно було коштів дофінансувати з місцевого бюджету. Чиновники запевняють, реконструкція садка йде за графіком. У середині вересня сільрада отримала документи прийому передачі. У жовтні на сесії мають поставити будівлю на баланс. Паралельно з цим у дитсадку тривають завершальні роботи. Щоб закупити обладнання на кухню, будуть
в Прозоро зараз грають тендера. 12 жовтня останній буде тендер іменно по техніці, яка буде закуплятися пічки, стиральні машини, пральні машини. Тобто це все буде закуплятися. І тобто я так вважаю, що до кінця жовтня вони повинні будуть вже поставлені. Тож сільська влада знову просить батьків почекати і обіцяє відкрити дитсадок у листопаді. Офіційно дітей до навчального закладу ще не зараховують, але 80 заяв уже прийняли. Артем Антоненко, Олена Миндалюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Без обстрілів, але з порушеннями на Донбасі від початку доби противник ще не відкривав вогню. Утім, наші військові зафіксували проліт ворожого безпілотника. Це теж порушення мінських домовленостей. Що відбувається на лінії розмежування? Сьогодні приїхали подивитися представники уряду Естонії. Що побачили, розкаже Руслан Смещук. Луганщина. Передові позиції в районі селища Золоте та пункт пропуску на непідконтрольну територію. Ділянка фронту традиційно неспокійна. Вони не влучили в наші позиції. Дещо був перельот. Останнім часом такі обстріли почастішали майже вздовж всієї лінії розмежування. Провокації противника, в принципі, проходять постійно. В залежності від завдань, які стоять перед ними, їх російськими куратами, від 4. У нас немає заборони на відкриття вогню. Кожний командир на місці приймає рішення для того, щоб зберегти особовий склад. Сьогодні на лінії розмежування побували представники 8 міністерств Естонії. По військовому екіпірованим урядовцям показали пункт пропуску та ближні позиції армійців, в яких умовах вояки живуть, як несуть службу. І головне, продемонстрували залишки того, що прилітає з боку окупованих територій. Естонія є союзником України, тому для нас важливо побувати тут, побачити це все на власні очі, як ви тут боретеся щодня. Україна – це європейська держава, і те, що тут відбувається, це питання європейської безпеки. Ми всебічно підтримуємо український суверенітет і постійно порушуватимемо ці питання в ЄС і в НАТО. Естонські урядовці та дипломати також відвідали фронтову Авдіївку та штаб-квартиру ОБСЄ на Донеччині. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер. Двоє українців загинули в Бельгії на робочому місці. Це сталося минулого тижня. Поки що інцидент розслідує бельгійська трудова інспекція, а українське МЗС досі не поставили про це до відома. Олена Абрамович розбиралася, що сталося і на що можуть претендувати сім'ї загиблих. Про це не розказували загальнонаціональні бельгійські ЗМІ і навіть не повідомили українське консульство, куди у разі смерті іноземців інформація має надходити передусім. Про загибель українських заробітчан написали лише регіональні бельгійські новинні сайти. 21-річний чоловік загинув після смертельного інциденту на ArcelorMittal. Такий заголовок з'явився у виданні міста Гент, де, власне, розташований завод виробника металевих конструкцій. Аварія сталася у середу ввечері, загиблий був вихідцем з України. Виконував ремонтні роботи на конвеєрі, коли одна з котушок відірвалася і полетіла йому в голову. Щось пішло не так під час демонтажу робочого ременя. Наші фахівці прибули на місце події, щоб з'ясувати точні обставини аварії. Потерпілий працював на субпідрядника групи МБС. Насамперед, ми хотіли б висловити співчуття родині та друзям загиблого. Ще один інцидент стався минулого понеділка на будівництві нової лікарні в місті Шарлеруа. Двоє українців зірвалися з арештувань. Один з них у лікарні з тяжкими травмами, інший у середу помер. Два муляри укладали фасадну цеглу на рештування. На цьому етапі досі не зрозуміло, що могло статися. Усі стандарти безпеки були дотримані. Але коли ви працюєте на висоті 6-7 метрів, це завжди небезпечно. Розслідує інциденти бельгійська трудова інспекція. Там запевнили, зв'яжуться з сім'ями загиблих. Та спочатку мають з'ясувати, хто за що відповідає у цій ситуації. Щодо інциденту в Шарлеруа, де двоє працівників зірвалися з рештування, то це були особи, які приїхали у відрядження від польського роботодавця, котрий своєю чергою був субпідрядником у нідерландського роботодавця. А той отримав замовлення на роботи тут, у Шарлеруа. Тому спочатку треба зібрати цей пазл, щоб зрозуміти, хто на кого працював і за яких обставин.
Хай там як, родина загиблих має право на компенсації. І найімовірніше, їх повинна виплатити Польща, оскільки за законом роботодавець мав подбати про поліс, перш ніж відряджати працівника за кордон. Та якщо страхування не було оформлене в Польщі, таке теж буває. Рідні загиблого можуть претендувати на компенсацію з бельгійського фонду страхування від нещасних випадків на роботі, оскільки аварія сталася саме на території Бельгії. Страхові виплати зазвичай мають покрити витрати на транспортування тіла загиблого додому, а це зазвичай коштує від 3,5 тисяч євро, а також поховання і, можливо, додаткові компенсації для сім'ї. Про те, щоб їх отримати та пришвидшити процес, родичам слід самим звернутися до Бельгійської трудової інспекції або хоча б до кризового центру Міністерства закордонних справ. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Міграційна криза накрила Сполучені Штати. Американська влада визнала, що немає ресурсів, аби видворити з країни нелегалів. Скільки саме їх зараз у Штатах і чому ситуація зараз максимально погіршилася? Дмитро Новченко розкаже про проблему. Те, що відбувається зараз у Штатах, не назвати інакше, як міграційна криза. Країна захлинається від кількості тих, хто прагне потрапити в неї нелегально. Перша хвиля – мігранти з Гаїті. Частково їх намагалися перехопити і депортувати додому. Для цього замовляли навіть спецлітаки. Згодом, і йдеться про тисячі людей, стали просто відпускати під зобов'язання протягом 60 днів добровільно з'явитися в офісі міграційної служби. І самі ж при цьому розуміли, що потрапивши в Штати, ніхто з нелегалів нікуди вже не прийде, сховається, зникне з радарів. І от зараз Вашингтон повідомили про другу хвилю. Уряд Панами шокований. Міністр закордонних справ каже про щонайменше 60 тисяч мігрантів, які через територію України прямують до кордону Мексики і США, щоб перетнути його і залишитися в Америці. Білий дім тепер критикують в обох партіях. Республіканці звинувачують президента, що це його легковажні заяви, дали гаїтянам надії, що всі вони отримують притулок у США. А демократи навпаки, обурені депортаціями і жорсткими діями прикордонної служби. Дійшло до того, що американська влада зараз офіційно визнала, немає ресурсів та можливостей для депортації всіх нелегалів, які вже потрапили на територію Сполучених Штатів. Заяву на своєму сайті опублікувало Міністерство внутрішньої безпеки. Саме йому підпорядковується служба імміграційного та митного контролю. І вперше оголошено гучну цифру, яка багато кого в Америці змусила схопитися за серце. Влада вважає, що нелегально на території країни зараз перебувають щонайменше 11 мільйонів людей. Це у 15 разів більше, ніж населення американської столиці. Для розуміння, якщо всіх їх звести до Вашингтона і поставити на вулицях, кожен квадратний метр території був би заповнений людьми. Міністр внутрішньої безпеки у своїй заяві визнає, ані відшукати, ані затримати всіх тих, хто підлягає депортації, уряд вже не здатен. Настільки їх багато. Його наказ підлеглим – дивитися вже не на імміграційний статус, тобто чи законно людина перебуває у Штатах, чи взагалі має документи, а на те, чи становить вона загрозу для безпеки американців. Про це, звісно, не написано прямо, але з тексту виходить, що офіцерам радять ловити і відправляти додому тільки злочинців і заплющувати очі на інші міграційні порушення, якщо вже така критична ситуація. Заходи, наче й адекватні та потрібні, але щойно про них стане відомо нелегалам, мовляв, поки ти нічого не вкрав і нікого не вбив, з Америки тебе тепер не депортують, це може спровокувати нову хвилю спроб перетнути кордон. І ситуація ще більше загостриться. Із Вашингтона Дмитро Новченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Такса за роботу. На Тернопільщині на хабарі погоріли посадовці Держлісагентства та поліції. Вони вимагали по 1500 доларів щомісяця від керівників лісгоспів. Натомість обіцяли не втручатися в їхню діяльність. Чиновників затримали під час одержання траншу в сумі 5000 доларів. Нині їх узяли під варту. Як зупинити безкарність за злочини проти журналістів? Про це сьогодні говорили у профільній спілці. До дискусії долучилися правозахисники, судді та прокурори. Останнім надали міжнародні рекомендації. Поради мають допомогти правоохоронцям глибше зрозуміти основи права на свободу слова та безпеку журналістів.
Зазвичай журналіст, як людина, яка постійно працює з інформацією, все, що може зробити, це дуже детально розповісти ті обставини, які мали місце, в яких він побачив погрозу, насильство. Вже тоді і слідчі, і прокурор мають можливість кваліфікацію відповідну, досвід роботи для того, щоб кваліфікувати ті дії в залежності від тих обставин, які повідомив журналіст. Ми не претендуємо на якийсь специфічний захист за рахунок інших громадян. Ми просто хочемо, щоб держава і загалом система захищала журналістів, бо вони виконують суспільну місію. І дуже часто вони наражають своє життя і здоров'я на небезпеку саме через те, що вони для громадян хочуть дати об'єктивну повну інформацію, хочуть забезпечити підзвітність чиновників. Музей Шевченка на Чернечій горі у Каневі руйнується. Будівля розсипається та вкривається грибком через недолугий ремонт, кажуть працівники. Масштабну реконструкцію провели там 11 років тому. З держбюджету витратили астрономічну на той час суму майже 100 мільйонів гривень. Чому після цього музей потребує нового ремонту, з'ясовував Станіслав Кухарчук. 392 сходини. Саме стільки потрібно подолати туристам, аби піднятися на Чернечу гору до могили Кобзаря. Фух, справжнє випробування фізичних сил та можливостей. Щоправда, і сам Шевченківський музей колись став своєрідним іспитом аж для трьох українських президентів. Його реконструкцію починав ще Кучма, продовжував Ющенко, а завершував Янукович. Проєкт реконструкції розробили ще на початку 2000-х, та його реалізація тривала понад 7 років. Бюджет робіт був на той час астрономічний – 96 мільйонів гривень. За курсом 2010 року це майже 8 мільйонів доларів. Але реальність грандіозного ремонту стала набагато сумнішою за очікування. Подивіться, будь ласка, отакий повинен мати вигляд фасад будинку музею Тараса Шевченка. Пані Віна показує ескізи музею архітектора Василя Кричевського, датовані 30-ми роками минулого століття. Саме їх взяли за основу першого проєкту реконструкції. Та в 2010-му все змінилось. Було повністю проігноровано завдання на проєктування, завдання реставраційне завдання, яке зневелювало національний образ музею Тараса Шевченка. Коли починався процес ремонтно-реставраційних робіт, то були відкриті первісні розписи Василя Кричевського на колонах, які були вже закриті в 2010 році. Стіни у прибудові у 300 квадратних метрів із виставковими залами та кав'ярною потікли буквально через 2 місяці після відкриття музею. Будівельники так поспішали, що не встановили гідроізоляцію. Ситуація на оглядовому майданчику біля підніжжя могили Кобзаря нічим не краща. Плитка, глянцева основа. Як ми бачимо, весь оглядовий майданчик і до комплексу сходжень лежить однакова плитка така. Тобто, що виходить, що вони її клали, аби щось, так? Ну, виходить так. Уже 10 років музейники благають урядовців провести ремонт. Та марно, за весь цей час держава не виділила на виправлення помилок великої реставрації ані копійки. Добудований цокольний поверх закритий для відвідувачів, а грибок поступово починає пробиратися у старе приміщення музею. Все це порушує режим нашого зберігання наших фондів. І тому це дуже зараз для нас ситуація критична. Цьогоріч шанс на ремонт у Шевченківського музею таки з'явився. Комплекс потрапив до 100 об'єктів програми «Велика реконструкція». Керує процесом безпосередньо Міністерство культури. На наш запит там відповіли, що вже виділили на проєктну документацію майже 7 мільйонів гривень. Ще 10 мають спрямувати на самі роботи. Та от у музеї цю суму називають замалою, аби усунути всі проблеми комплексу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. Нобелівський тиждень стартував у Стокгольмі. Першими лауреатами стали американці Девід Джуліус та Ардем Патапутян. Учені, які проводять дослідження в галузі фізіології та медицини, отримали премію за відкриття рецепторів, що відповідають за температуру та дотик. У Нобелівському комітеті пояснили, це дозволяє людству краще зрозуміти, як ми сприймаємо навколишній світ та адаптуємося до нього. А вже завтра в Стокгольмі назвуть лауреата Нобелівської премії із фізики.
Рятувальний центр для лінивців створило подружжя у Венесуелі. Через вирубування лісів в Україні ці тварини переміщуються до мегаполісів, а там часто гинуть. Як усе починалося та скількох уже врятувало, розкаже Катерина Кравець. Ось тут, на лісистих околицях Каракаса, Хеді та Хуан Карлос Родрігеси зазвичай випускають урятованих лінивців. Після того, як ті пройшли в них реабілітацію. Як мило, він танцює на деревах, він вільний. Усе почалося із Чуві. Так назвали першу врятовану тваринку. Ми якось вийшли закупитися. Бачимо, люди скупчилися навколо чогось. А там лінивець. Він здавався мертвим. Ми відвезли його до ветеринара. Чуві вдарило електричним струмом, коли він заплутався в дротах. Тваринка втратила частину передньої кінцівки, а дві задні були дуже опечені. Він не вижив би сам у джунглях. Тож подружжя вирішило його прихистити. Нам довелося багато чого навчитися, як доглядати за лінивцями. У Чуві розвинулася якась інфекція, тож ми почали всюди шукати інформацію, порад від ветеринарів. Нам неабияк допомогли фахівці з Коста-Рики. За кілька місяців ми й самі стали фахівцями з реабілітації лінивців. Перший урятований лінивець став символом їхнього центру порятунку та реабілітації. Подружжя вже реабілітувало понад півсотні лінивців. Наразі в їхній квартирі відновлюють сили ще шестеро тварин, щоб зрештою повернутися в джунглі. Одного з них покусали собаки. Інший, іще немовлям, залишився без матері. Решту вдарило електричним струмом. Аби прогодувати їх, я щодня виходжу шукати листя з окремих дерев, як от маджуа, ягрумо або каучук. Його потрібно майже 2 кілограми. На день. Щоб профінансувати діяльність центру, Хеді розробила низку товарів із зображенням Чуві, починаючи з капелюхів та чашок і закінчуючи футболками та сережками. Подружжя мріє зрештою відкрити більше центр, де б могли надавати допомогу і іншим травмованим тваринам. Катерина Кравець, телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Більше, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua». А завтра у цій студії зустрічайте мою колегу Наталію Білашову. Гарного вам вечора та до зустрічі.